Всім привіт! Ми знаходимося в феміністичній майстерні в дні, коли відбувається Львівський медіафорум. І ми вирішили скористатися цією нагодою і запросити до нас гостя Ангеліну Карякіну, яка модерувала щойно панель на форумі, і порозмовляти з нею про фемінізм і медіа, і ЗМІ. Тому що ми дуже цінуємо, що у Львові є медіафорум, але в той же час потрапити на нього можуть не всі, і особливо феміністки, які не спеціалістки і не займаються професійно медіа. І в той же час в нас є великий запит до того, щоб співпрацювати з медіа, і з львівськими ЗМІ, і з українськими ЗМІ. І ми самі намагаємося бути цим ЗМІ, тому що треба якось поширювати наші ідеї. Але тут одразу виникає проблема. Буквально вчора я писала один зі звітів нашим донорам і аналізувала, яку там кількість аудиторії ми досягли, хто нас почули, прочитали, і побачила, що картина складається таким чином, що 5 років в нас є досвіду співпраці з львівськими ЗМІ, але толку від цього не дуже багато. І часто або львівські ЗМІ там не хочуть писати анонси подій, або якщо вони зняли репортаж, то там суть абсолютно загублена. І в цьому напрямку для мене дивитися громадське – це взагалі приклад якийсь того, як на що рівнятися, як показувати іншим ЗМІ, як можуть вони працювати. Власне кажучи, я почала дивитись громадське, це як можна сказати, я почала дивитись телевізор, коли з'явилась громадська, тому що я дивлюсь сюжети громадського. І от про це хочеться поговорити, як в Україні може бути ЗМІ таким гендерно чутливим і феміністичним. І може це буде якраз перше запитання, чи ти думаєш, що громадське є гендерно чутливим ЗМІ, і як вам цього, я думаю, що так, тоді як вам вдалося цього досягнути? Я дякую дуже, що ви покликали мене. Мені дуже приємно тут поговорити, тому що як фемінізм, так і медіа проблеми є проблемами структурними. Відповідно, те, що може собі дозволити громадське робити, не може собі дозволити всі будь-які ЗМІ робити. Це залежить власне від структурних проблем медіаринку, від того, як працює побудований український медіаринок. Так само, як і фемінізм не є якоюсь виокремленою і виключно жіночою проблемою. Про це можна говорити ширше з точки зору економіки і загалом. То і про те, що робить громадське, мені здається, треба говорити ширше, тому мені залюбки, я залюбки про це розповім. Чи є громадське гендерно чутливим ЗМІ? Є. В якийсь момент ти розумієш, що це залежить конкретно від людей, які там працюють, від редакційної політики, яка побудована таким чином, що людина має думати про те, як вона працює з матеріалом, а з іншого боку, це те, що дійсно нам дозволяє бути такими, якими ми є. І то ми дуже далекі від прикладу. Наприклад, ми від еталону, скажімо так. Наприклад, ми свою аудиторію вивчали дуже докладно і з'ясували, і, можливо, це буде вам якось дивно чути, але в нашій аудиторії переважають чоловіки. І в якийсь момент ми вирішили, що це проблема. Розрив не є дуже великим, там кілька відсотків, скажімо, вже до 10%, 60-40 був. Да? Ми почали думати разом з різними спеціалістами, які допомагали нам робити ці дослідження, чому так. І звертати вже увагу професійно на те, чому так, які теми ми добираємо, скільки в нас присутні чоловіків, скільки жінок. В якийсь момент ми просто нашу увагу звернули на якісь такі елементарні речі, з якими мені дико соромно зараз, але на той момент я взагалі не можу зрозуміти, як я просто цього тоді не бачила, коли в тебе на головній сторінці, навіть в мене є скріншоти, просто самі чоловіки. Вибори в Америці, в Україні ухвалили якийсь закон, а тут якась проблема, соціальна, тут там шахтарі, тут війна, і в тебе скрізь чоловічі обличчя. Ти заходиш на сайт, ти бачиш самі чоловічі обличчя, і в тебе
безумовно складається враження підсвідомо. Ти можеш просто цього не відрефлексувати, що ну, це якийсь там певний контент, можливо, я почала розуміти тих жінок, які не приходять до нас. Ми почали з цим працювати дуже цілеспрямовано. Ну, тобто, кожного дня ми відкриваємо сайт, і іноді в захваті і просто відражі від Breaking News редактори і редакторки не бачать, що в них на головній самі чоловіки. Там, я періодично це звертаю увагу, пишу, вони змінюють ці фотографії. Тобто, навіть на такому рівні, ну, якщо дійсно свідомо до цього ставитись, це змінює динаміку. Далі ми задумались над тим, який контент ми даємо, взагалі про що ми говоримо, скільки в нас є тем, які цікавлять жінок, різних жінок. Ми розуміємо, що жінки, ну це якась теж традиційна штука, більш цікавляться соціальними темами, охороною здоров'я, а новини і політика традиційно чоловіки, теж зрозуміло чому, тому що там більш представлені чоловіки. Відповідно, ми теж почали думати, яким чином ми тут мусимо скоригувати певні речі, і почали думати теж над контентом. І мені здається, далі з'явилася програма для жінок, яку я веду, і це, скажімо так, перші проби пера. Ми розуміємо, що з нею треба там над форматними елементами її дуже серйозно працювати, але принаймні в якомусь колі жінок ми отримали теж відгук. Ну, багато хто каже, що їм немає де в мейнстрімних медіа або в медіа, які займаються просто новинами, да, те, що називається там general interest, їм немає де дізнаватися про фемінізм і з цього приводу робити якісь висновки чи умозаключення. Ну, от і, не знаю, зграбно чи не зграбно, якось ми, значить, всю цю історію запустили. От. Але повертаючись до запитання, чому ми собі це можемо дозволити. Український медіаринок побудований таким чином, з одного боку, така парадоксальна модель української демократії. На ній нібито просто неймовірний вибір каналів, сайтів, газет, журналів. Український ринок є одним з найнасиченіших в Європі. У нас найбільша кількість телеканалів, навіть якщо ми будемо порівнювати там з сусідами з Польщею, це понад 40, а то і більше, які там дивляться, да, люди. А понад 80% українців досі отримують, вважають телебачення своїм основним джерелом інформації, тобто це дуже багато. Але цей ринок, ну, тобто це позірне різноманіття, насправді цей ринок розділений на кілька холдингів, і медіа-гіганти – це всього там кілька людей, 4-5 людей, які контролюють весь цей ринок. Контролюють вони не лише, ми розуміємо, що це теж там певна і економічна модель, яка сформувалася, і ринок рекламодавців, контролюють вони і рекламу, це і певні процеси, а в окремих випадках картельні змови, якщо ми говоримо там про кабельне телебачення, кабельні пакети, тобто це реально структурна проблема. Ну і тепер давайте подивимось, що цим власникам треба. Цим власникам потрібно певним чином заробляти гроші, і ми розуміємо, що в медіа це доволі... Ну, тобто це дуже специфічний бізнес, здається, щось виробилось, ні? Да, тому питання, що з'являється в цих ЗМІ і який контент там з'являється, це там безумовно питання медіа структури власності і того, як заробляються гроші. Звісно, що заробити гроші на історії, в якій поїзд переїхав бабушку, або, я не знаю, хтось у когось щось вкрав, або на історіях величезних реаліті-шоу чи талант-шоу типу X-Factor набагато простіше, ніж на історіях про соціальну нерівність, скажімо, чи будь-яку іншу нерівність. Угу. Відповідно, це не цікаво рекламодавцю, тому що це нібито не цікаво людям. Цей контент вважається not sexy, да, для ринку, ну і він чомусь стає нішевим. От я сьогодні почула я сьогодні зустріла на форумі
одну свою колегу, вона соціологиня, вона займається дослідженнями, аналітикою для величезного одного з найкрупніших телеканалів в Україні. І ми з нею почали говорити про заміри, про рейтинги. І вона каже: ну так ви нішеве медіа, ви виробляєте нішевий продукт. Я кажу: слухай, ну нішевий продукт — це ЗМІ про рибалку, або я не знаю, про зброю, або про косметику. Ну що значить ніша? Ніша чого? Ну ви працюєте для активних громадян, ви розповідаєте про більш інтелектуальні речі, що це які ж вони інтелектуальні. Ну там немає. Ну у нас мені правда складно було б назвати наш контент інтелектуальним. Але в умовах цього ринку він здається нішевим. Угу. Ну, от так працює цей ринок. Окей, але це трошки більше про соціальну проблематику. А якщо говорити, я люблю піднімати це питання про ринок і те, як отримати з цього прибуток тим, хто робить, наприклад, якісь канали, що хто платить. Ну, тобто, хто тут є споживач, хто... І в нас в країні не можна сказати, що жінки не платоспроможні, що вони теж не можуть приносити цей дохід. Але жінки, ну, і це, і можливо, теж проблема в тому, що жінка не розглядається як людина, хто може приносити гроші. Ні, насправді жінки – це ядерна аудиторія і, ну, просто аудиторія, яку намагаються в першу чергу отримати будь-які рекламодавці, тому що насправді жінка є тим, хто витрачає найбільше грошей на родину, на дім, напевно, на якісь речі. Тобто рекламодавці завжди ціляться в жінку і продають в першу чергу жінці. Ну, тобто навіть якщо подивитися рекламу, ми бачимо, що вона віддзеркалює і ретранслює всі там гендерні стереотипи, але в першу чергу вона спрямована на жінку. Ну кому продають засоби для миття посуду, кому продають таблетки від голови, від болю в голові, кому продають памперси, кому продають косметику. Ну тобто цей продукт, ну, взагалі рекламний ринок, він навпаки намагається отримати жіночу увагу, але це, ну, певного роду увага, певного роду контент. А чи б ти змогла сказати, що жіноча увага привертається завдяки чоловічим обличчям? Чи це так працює? Ну, типу, що жінки хочуть бачити більше чоловіків в тих сюжетах, які показують? Ой, я не знаю. Мені здається, це залежить. Ну, наприклад, якщо це доктор Комаровський, то звісно, що жінки, яким в Україні в умовах поганої медицини, бракує знань, ти живеш в постійній тривозі за здоров'я своїх там близьких, то відповідно ти шукаєш якоїсь експертизи. І є там, наприклад, цей доктор Комаровський, популярний персонаж. Ти дивишся, слухаєш його, напевно, доктора Комаровського, бо там більшість аудиторії — це жінки. От чи можна це там щось інше продати? Ну, напевно, да. Загорнувши при цьому це в якісь, ну тобто це залежить. Чи стали б жінки дивитися багато і слухати багато, я не знаю, дебати у Верховній Раді, де переважно за трибуною стоять чоловіки? Угу. Ну, не знаю. Але ну да, традиційно розклад такий. Жінки менше цікавляться політикою, в тому числі тому, що в них менше доступ до цього. Ну. Угу. Ну, вони нею і менше займаються. До речі, якщо говорити про політику, це ж теж велика частина твоєї роботи, якісь політичні теми і в минулому, і тепер, наскільки я розумію. Угу. То чи ти теж думаєш про те, як ми можемо висвітлювати політичні питання по-різному для чоловіків і жінок? Чи є тут якась різниця? Ну, от гарний приклад — дебати там, де тільки чоловіки, плюс якісь дуже маскулінні, плюс був прекрасний сюжет, не сюжет, була стаття на гендери в деталях, з чим стикаються жінки в політиці, там харасмент. І там був приклад так, в той момент, коли Ірину Геращенко підійшов депутат якийсь миритися з нею, як він. І, ну, я взагалі не можу дивитися на таке. В мене відраза від цього. І я цікавлюсь політикою, але ну, не таким шок-контентом якимось.
От, як от ти підбираєш ці політичні теми, сюжети, чи якісь специфіка висвітлювані? Що, ну, можливо, навіть як ти сама прийшла до цікавості? Що було? Чому мені це стало цікаво? Угу. Ну, ні, ну, мені просто в силу своєї як це, цікавості, ну, просто, напевно, я і в цій професії через те, що мені дійсно, ну, це вшито в мене. Мені дійсно цікаві люди, процеси, мені цікаво, да, я цим займаюся, тому що мені це цікаво. Ніколи б не думала про політику, але з політикою інша штука. Напевно, ми просто як ЗМІ розповідаємо політику як історію, теж в певному ключі, і тому вона може і у тебе викликає подібні відчуття, але про політику теж можна по-різному розповідати. І не всі ситуації в політичному житті нагадують ситуацію як між депутатом Власенком і віце-спікеркою Геращенко. Є неймовірна кількість розумних, компетентних жінок, які працюють дуже багато над законопроектами, які виконують багато невидимої цієї роботи в законодавчому полі. А дуже часто далі чоловіки вже з готовим текстом виходять, зачитуються з трибуни там і так далі. Але тим жінкам, які цю роботу виконують, ну, там, безумовно, частина з них, я не знаю, там, рефлексує, не рефлексує цей момент. Ну, їм просто неймовірно цікаво це робити. І це дійсно цікава, класна робота для тих, кому це було б цікаво робити. Ми просто теж про це не розповідаємо. Взагалі, просто політична журналістика в Україні – це переважно журналістика кулуарна і скандальна. Тобто про політику розповідають як про щось брудне, скандальне, щось, що вирішується за зачиненими дверима. І політики дуже часто, користуючись низьким рівнем рефлексії, критичного мислення серед журналістів, користуються цим і, скажімо, представляють багато процесів, там, я не знаю, зливають умовні ексклюзиви там комусь, да? І дуже часто журналісти просто, ну, видають цю інформацію як готовий матеріал, при тому, що це лише сировина, з якої матеріал має складатися. І оцю от роботу зібрати з усіх джерел інформацію, сісти, проаналізувати і зібрати цілісну історію, ну, це дуже складно, і на це немає часу, на це немає грошей, і відповідно ми повертаємося в систему, в якій Олег Ляшко привів корову під раду, а там хтось когось, а Парасюк вдарив когось ногою, і це типу селс, це продається. Насправді, політична журналістика – це може бути і має бути журналістика, яка розповідає про роботу інститутів. І люди дуже часто там голосуючи, ухвалюючи якісь певні рішення, вони просто не розуміють, як в Україні працюють інститути. Що має робити президент, а що має робити рада, а що має робити якийсь голова фракції, а як це взагалі має між собою працювати. Тому, ну, знову ж таки, повертаючись до структурної проблеми, це, ну, марудна, складна праця. Простіше набрати швидкого хайпу на скандалі. Тому всі так працюють. Ну, більшість людей так працює. Більшість. Не всі. Я зараз в жодному разі не хочу там якось підірвати довіру до українських журналістів, бо багато хто з них реально там ризикують життям, роблять все це дуже довго і є експертами, компетентними людьми, але це теж, ну, в цій площині десь лежить. А чи сприймаєш ти серію? Технічне запитання щодо світла, яке то є, ну, то немає. Буде різне освітлення в кадрі. Просто... Мені здається, було б краще з якимось стабільним, але просто вже половину. А, ну, воно все одно буде ж впливати. Добре, те, що не буде. А чи вважаєш ти серію інтерв'ю «Дорогенька моя» політичним проєктом? Звісно. Ну, звісно. Ну, я загалом ще працюю над концепцією цього проєкту, тому що, з одного боку, тема цих інтерв'ю – це особисте як політичне,
Ну, грубо кажучи, з якимись героїнями можна було б сісти там і попліткувати на кухні, але ми розуміємо, що там цей досвід жіночий, про який там тобі може розповісти твоя героїня, там про те, як в неї побудовано особисте життя, як розподілені функції в родині, як вона наймалася чи звільнялася з якоїсь роботи, що звучить як просто, ну, там, пліткування жіноче, насправді це все політичне. Ну, тобто особисте це політичне, тому що розмовляючи про ці речі, ми таким чином там, ну, виносимо на поверхню якісь великі структурні політичні проблеми, з якими стикаються жінки. От, але у мене іноді перекос буває, я часто кличу героїнь, з якими цікаво говорити про все. Відповідно, це там половина інтерв'ю йде на те, про там, чим живе ця жінка, чим вона професійно займається, а вже там далі її краща чи гірша рефлексія на тему там фемінізму і взагалі свого там положення чи статусу в суспільстві, свого і там ширшого кола жінок. Дуже часто, на жаль, жінки не рефлексують момент, в якому, ну, наприклад, їхній особистий досвід може бути нерепрезентативним. Вони, наприклад, просто не рефлексують свої привілеї, наприклад, не розуміють, що от зараз ми сидимо, говоримо, я жінка, яка народилася в Києві, отримала гарну освіту, в якої живуть батьки в Києві і, в принципі, в будь-який момент можуть мене там підтримати, хоча я там сама себе забезпечую, живу окремо і працюю сама на себе, і вже в тому віці, коли я маю підтримувати батьків, але рефлексувати це як певний привілей, і те, що моє життя не виглядає як життя інших жінок, і я не можу зараз говорити про свій досвід як досвід інших жінок, от з цим дуже складно. І дуже часто жінки, з якими я розмовляю, кажуть, це не проблема, це надумана проблема. Те, що ви мені розповідаєте, от я така класна, я добилася успіху, я тут, значить, керую бізнесом, не знаю, щось там роблю, в мене все виходить, ще я при цьому класно виглядаю, тому що я така молодець. А ті інші, які ні, які навіть не могли знати чи бачити ці можливості, я не знаю, вони живуть десь в далекому селі, вони мають мало грошей, вони потерпають від якогось насильства, там, я не знаю. Ну, для них це взагалі не опція в житті, тому що вони не мали доступу до тих можливостей, до яких мали там ті жінки, з якими я маю привілей розмовляти, блін, там в Києві на Печерську. От, і дуже часто, говорячи там, в цих розмовах, я чую від різних жінок, що там, да, це не проблема, там, це надумано, чи от там накрутили себе там, з цим фемінізмом і так далі. Ні, ну може десь хтось, звісно, і накрутив, я не знаю. Але мені бракує цієї розмови, де можна було би говорити ще й про тих, в кого немає голосу. Да. Я хотіла сказати, що ці інтерв'ю, ну, вони мені дуже подобаються, хоч часом це інтерв'ю з жінками, з якими я не можу себе асоціювати, навіть на тому рівні, що я живу у Львові, тут ситуація трохи відрізняється від Києва, переважно там жінки з Києва. Але мені цікаво дивитися на це з точки зору якоїсь рольової моделі. І ми тут в майстерні ми теж користуємося таким методом, як подавати, наприклад, дівчатам-підліткам якісь рольові моделі. Як ви можете себе реалізувати в житті? І мені здається, що воно такий діє механізм. Типу, показати дівчинці, коли їй 15 років, що вона може там стати кимось, крім того, що стати мамою і виконувати цю почесну функцію. Але з іншого боку, є багато критики теж до такого підходу, і що не кожна може. Типу, це не тільки про рольові моделі. Звісно, я просто одну репліку хочу сказати. Я насправді дуже заздрю зараз молодим жінкам і підліткам, тому що в моєму віці у мене не було стільки рольових моделей. Ну, тобто, такої кількості літератури, де була би головна героїня жінка, і вона би долала якісь внутрішні конфлікти чи зовнішні проблеми в різні способи абсолютно. Там
іноді самодеструктивні. Ну я не знаю. Тобто, взагалі не було стільки, скажімо, там контенту наявного, на який я би могла би опиратися. Тому що ну є люди, яким не треба. Вони там з підліткового віку вони самодостатні. Якось у них це там не знаю, закладається батьками, чи це генетично в якось в людей буває, що вони ну тут просто людина самодостатня, вона розуміє, хто він чи вона, якось там. По життю рухається. Є люди, яким це більше потрібно. Я себе відношу до тих, кому це більше було потрібно в певний момент життя. І, власне, ця передача народилася з того, що мені я бачу цих жінок довкола себе, вони абсолютно по-різному розрулюють абсолютно різні життєві, політичні, там, різні історії. І ну, хочеться про це говорити. Да? Але в цьому сенсі я заздрю підліткам, тому що в них є Інстаграм, в якому є просто тисячі жінок різних, які там, ну вони там дійсно багато хто конструює свої історії, але так чи інакше. Є зараз з'явилася неймовірна кількість фільмів, які переосмислюють роль жінок навіть у великих загальноприйнятих чоловічих історіях. Ну, вони просто ці моделі довкола нас з'явилися. Є жінки, які саме завдяки цій тривалій боротьбі стали режисерками, політиками, депутатками, там, я не знаю, активістками. Ну, тобто ці всі люди з'явилися, да, довкола цих молодих дівчат. І ну, цікаво, яким буде це покоління, яке виросте вже з цими моделями, як воно там переосмислить цей досвід. Ми вже бачимо, що ці молоді дівчата геть не такі, як, ну, наприклад, я. Мені 35 і 34. Чому я завжди кажу, що мені 35? Я якось до цього віку... Хочеться бути старшою. Мабуть, я якось там подумки до цього віку, типу, як це якась межа, теж щось вшити, бачите, патріархатом. Але, да, і є різні жінки, яким там 34-35, і вони живуть різним життям, але, безумовно, ці молоді дівчата, вони якісь інакші. І, напевно, от чого вони хочуть, це найцікавіше. Ми нещодавно говорили з однією моєю новою приятелькою, випадково з нею познайомилися, вона працює у російському феміністичному виданні. І це комерційно успішне видання. І вона, ми довго говорили про аудиторію, хто читає які проекти. Так от вона каже, що молодші жінки, там, дівчата від 18 і вище років, от саме вони є ядерною аудиторією політичного контенту. Там маніфестів, текстів про фемінізм, якихось там там аналітичних матеріалів, тобто, що на цей контент приходять молодші дівчата, які потребують, напевно, ну, якогось політичного осмислення своїх внутрішніх там відчуттів чи поглядів, а старшим жінкам це менше потрібно. Ну, це цікаво, це теж чиясь чужа гіпотеза, я її не перевіряла, цифри ми не можу підтвердити, але мені самі ну, просто дуже цікаво, чого хочуть зараз молоді дівчата. Мені хочеться зауважити, що російськомовного феміністичного контенту набагато більше. Так, да, ніж українського. І спрямоване саме на підлітки. Того контенту, який роблять самі підлітки, для підлітків, і такі молоді жінки в ВКонтакті, там купа пабліків на Телеграмі, зараз купа каналів теж. Повертаючись до дорогенької моєї, Катерина Міщенко класно дала визначення фемінізму, про те, що фемінізм сьогодні це не тільки про жінок, а це про різні види дискримінації, різні вразливості. І ти кажеш, що хотілося б, може, якийсь інакший вид цих інтерв'ю мати. Як ти думаєш, в якому напрямку? Чи можеш ти, по-перше, уявити, щоб це були інтерсекс-люди, чи якісь інші нетрадиційні ідентичності? І чи це можуть бути інтерв'ю з неуспішними людьми? От таке теж питання, тому що все ж, ну, можна сказати, що ті жінки, які були в тебе на інтерв'ю, вони все досить успішні там професіоналки в своїх сферах, бо люди, яких поважають. І, ну, принаймні, мною це так сприймається. Mm-hmm. І мені подобається це дивитись. Але от коли я думаю, що можна було б глибше робити, і що ми можемо тут в майстерні робити,
Я думаю, чи можливо взагалі робити контент про неуспішних людей, чи хтось це буде дивитися, чи комусь це цікаво, і як це подавати. Ну, знову ж таки, ділити людей неуспішних, неуспішних, це точно не, ну, не той шлях. Я, скажімо так, людей видимих, напевно, людей, в яких є платформа, з якої вони можуть працювати з чимось. Тут радше підхід такий. По-перше, по-друге, ну, це... Ну, в будь-якому разі медіа, ми розуміємо, що аудиторія має прийти на цей контент, тому я тут, в мене кілька задач, як в редакторки, да? Але ну, в мене вже є чітке уявлення до наступного сезону, що це будуть різні жінки. Ну, тобто жінки, які жодним чином до феміністичного руху чи якоїсь специфічно феміністичної діяльності, якщо це можна так окреслити, себе не відносять. Можливо, жінки консервативних поглядів, а можливо, жінки, які, ну, тобто, мені би хотілося розширити коло героїнь, своїх співрозмовниць, і да, говорити з дуже різними жінками і розуміти, ну, розуміти певні структурні проблеми з різних перспектив. От, тут в мене є уявлення, що там будуть різні героїні, хоча спочатку концепція моя була така, я не хотіла йти там за публічністю і взагалі, оскільки мене оточують багато, ну, тобто ті жінки, з якими я записувала інтерв'ю, вони не є для широкої аудиторії відомими людьми взагалі, ну, тобто... Дуже часто... Ну, нішевий продукт. Ну, нішевий продукт, ні. Ну, навіть моя знімальна група, вони взагалі не знають, хто це. Ну, не знають і там, виходять іноді, о, нам інтересно було послухати, але а чому ти там не запишеш, там, не знаю, якусь там Джамалу чи ще когось? Там, може, і запишу, мені цікаво було поговорити. Але її і так побачать. А цих жінок, напевно, в більшості ЗМІ не побачать, а вони роблять круті штуки, і з ними дуже класно про це говорити. От, тому там от перший сезон він закінчується так, як він закінчується, хоча є певне коло публічних жінок, з якими ми там домовляємося. І я сподіваюся, що я таки поговорю до кінця сезону, але далі думаю, да, буду шукати дуже різних там. Популярно різних героїнь. А як же ж тут не втратити цей феміністичний політичний момент в тому, щоб давати майданчик для висловлювання саме феміністкам? Ну, це нікуди не дінеться. Мені здається, що ну, майданчик – це розмова. Да? Тобто, і мені здається, є певна політична задача зробити деякі речі більш зрозумілими і змусити людей замислитись над чимсь. Якщо у нас така стоїть задача, то треба думати, як цієї задачі, як цю задачу ефективно можна виконати. Якщо для цього треба говорити з іншими людьми, то ну, я готова до цього, why not, можна спробувати. Якщо це ну, в кожне, там, в кожної публічної жінки є своя аудиторія, яка, можливо, там, про певні речі не замислюється, а після цього там, замислилась би, не знаю. Бачимо. Я б на цьому закінчувала, можете. А я хотіла спитати, ти ще до запису говорила про те, що фемінізм, ЛГБТ плюс теми, це вже щось таке, що стало мейнстрімним в медіа з твоєї точки зору. І, а я так трохи дивлюся, ну там. З боку твоєї роботи, і мені здається, що це досі не мейнстрімно. І я думаю, як ти думаєш, чи є тут той ефект бульбашки біля активіста, який думає, що там, наприклад, фемінізм це мейнстрім, тому що він спілкується тільки, вона спілкується тільки з феміністками, і їй здається, що все це вже проговорено і все це таке відоме дуже. Я в силу своєї професії спілкуюся не тільки з феміністками. І дуже часто від людей, які себе ніби позиціонують як прогресивні, дуже часто чую, що вони або соромляться, або не вважають, або не можуть себе назвати феміністками. Я, скоріш, не про те, що фемінізм став мейнстрімом, а про те, що теми гендерної рівності, взагалі ця тема, да, про перспективу ми зараз поговоримо, вона певним чином стала мейнстрімною. Просто як про це говорять мейнстрімні ЗМІ, це інше питання. Та, в принципі, і ми дуже часто як про це говоримо. Да, це, як і казала Катя Міщенко, це безумовно історії успіху.
Ну, погляньте на героїнь, гостей телеканалів, ефірів або обкладинки журналів. Топ-100 жінок України, топ-100 політиків, там, топ-10 українських жінок-політиків, топ-10 жінок-бізнесменок там, і так далі. Тобто це стало певною частиною медіадискурсу, але в нього є своя специфіка. Це дійсно історія про успіх, причому дуже специфічний успіх. От, а поки ти його там не добилася, то ну, не те, що на обкладинку не потрапиш. Що, напевно, і проблеми, з якими ти стикаєшся, не потраплять всередину цього медіа. От, тому тут питання перспективи, тому що, ну, з іншого боку, дивіться, і ЛГБТ-тема теж стала нібито мейнстрімною. Зараз візьміть будь-яке політичне шоу, або, не знаю, там, різного роду можна брати контент, там обов'язково хтось має козирнути, що в нього є або друг гей, або, не знаю, там, ну, щось з цього приводу сказати. Тобто ця тема, як тема, вона перестала бути табуйованою, скажімо так. Але як про неї говорять, що про неї говорять, ну, це інша тема. От, наприклад, минулого року перед Прайдом в Києві одне з найбільших ток-шоу в Україні «Право на владу» вирішило теж взяти це темою. Там покликали депутатів, які з консервативних партій, націоналістичних партій, покликали ще якихось там медійних ЛГБТ-активістів і, значить, там стравили їх на одній сцені, вони там почали чубитись, ну і влаштували з цього приводу шоу. Ну, тобто тема не табуйована, да, вона є, але далі вже там підхід до неї. Як про це розповідають, як з цим працюють, це взагалі окрема історія. Тому, ну, я кажу про те, що зараз, ну, говорити про це, хоча от я от зараз теж от сижу і паралельно думаю, що я ж, звісно, кажу з позиції Києва, да? І з того, де люди хочуть здаватися, виглядати прогресивними, і так далі, там, ну, і кон'юнктура по-різному складається. Але як це відбувається в регіонах, напевно, це трошки інша тема. Це тут, напевно, ви мені більше розкажете, ніж я вам. Просто з точки зору ЗМІ, ну, зараз немає в Україні ЗМІ, яке б не піднімало ці теми, ну, загортаючи їх в тематику гендерної рівності, да, ну, ці теми там скрізь є, обов'язково. 8 березня фоторепортаж жіночого маршу буде. І обов'язково буде там, я не знаю, якась ще історія з Прайду теж. Ну, власне, що ще ми зіткнулися, ми цього року не робили демонстрацію 8 березня, хоча попередні роки робили. Це тому, що на марш минулого року прийшло 250 людей і було дуже-дуже багато змін. Ну, прям, ну, ніколи нам не вдається стільки зібрати, і всі українські, і львівські. Відкриваєш ці сюжети, матеріали, які вони зробили. Була спроба нападу, провокація, і це основний акцент, хоча там, ну, так, спроба нападу. Ну, це дуже спірний момент. Можна я скажу, як медійниця? Я маю що сказати, тому що я багато років з цим працюю, і я сама робила подібні помилки. Кілька років тому, 2 роки тому, під час Прайду, наш стрім і наш репортаж громадського з Прайду, яке, блін, довго працює з цією тематикою, розповідає, знає, там половину людей, які виходять на цей Прайд, вони є нашими героями, героїнями. І наш фокус цієї події – ультраправі. Половину стріму ми розповідаємо, ультраправі готуються до нападу. Половину стріму, от вони вже напали. І після Прайду, от вони розбіглися, їх спакували, і вони ще там напослідок газком там десь пшикнули. Ну, або там когось побили. І, ну, і ти дивишся, в тебе дійсно там історія про це. Те, що там була перша дрек-квін-платформа, там ще якісь речі, які були там. Ну, тобто це все випало. І ми, ну, у нас була величезна редакційна дискусія щодо цього. Ми навіть збиралися Редрадою, яка не побачила, бо не одразу побачила там проблему.
Але ну, в людей така позиція, так а що, ну хіба це не новина? Ну вони ж напали, це новина. Да, напали, але кого ми зробили ньюзмейкером? Ну, спочатку люди організували прайд, потім на нього напали. Так, може, ми спочатку розкажемо про прайд, далі, що на нього напали, далі там, ну, тобто, є там певна послідовність в цьому висвітленні, і безумовно, прайд в цьому... В цих ситуаціях роблять повістку, створюють повістку, медіа на це ведуться, і ми дуже часто теж від цього страждаємо, тому що це картинка, це шоу, це одразу глядачі, ну тобто це такий легкий хайп. От. Але дуже часто і організатори цих подій, і активісти, ЛГБТ-активісти, фем-активісти, займають позицію в білому пальті. І я від своїх приятелів, приятелів дуже часто чула, ви там отаке-таке там написали, зробили, я там від тебе такого не могла очікувати там, і так далі, перекреслюючи все, що ти робиш і вчишся робити весь цей час. Мені здається, що якщо фем-активістки і фем-активісти виходять з позиції просвітництва і того, що вони чогось там, якоїсь чутливості і можуть навчити, то, блін, треба знімати це біле пальто і закачувати рукава і пояснювати журналістам. Вони, ну, вони повертаються назад в редакції, з ними ніхто про це не говорить. Від них редактор очікує такої історії. Тому треба журналістам пропонувати історії. Іноді, да, просто брати за ручку і казати, слухай, в нас тут є класна історія про гей-пару, яка там, от зараз, от вони медійні, вони не бояться, вони вам зараз можуть розказати. Зніміть про них історію. Просто, ну, люди йдуть з тим контентом, який в них валяється під, там, під ногами, і те, що швидше за все вони на це там відреагують. А потім починається цей срач між активістками і журналістками про те, що ви там нічого не можете зробити, і ти далі думаєш, о, господи, я не буду з ними зв'язуватись більше, щоб не зробити. І в журналістів, в багатьох, до речі, і це ми пройшли теж всередині редакції, це на такі теми, ну, людей, які серйозно ставляться до питання гендерної рівності, в них виникає страх сказати щось неправильно. Вони думають, боже, я там розповів історію про трансжінку, це треба було спочатку сказати, що він, а потім вона. А як правильно? О, господи, він образиться, а потім мене зашеймить всі міжнародні організації. Ні, я краще цього робити не буду. Або ми тут зробили таку історію з прайду, а потім... А може треба було так сказати, а може не лесбійки, а може якось якесь інше слово, це ж якийсь новий словник, я щось зараз неправильно скажу, всі образяться, коротше. Тобто, якщо ми виходимо з ситуації, в якій люди не знають мови, не знають, як нею користуватися, не відчувають тем, то просто треба цьому вчити. От, знімати біле пальто і, ну, і вчити. Да, журналісти не розуміють цього. Да, дуже багато людей, гетеросексуальних людей, не відчувають проблематики, не відчувають моментів, де вони можуть образити, ну, образити людину, навіть іноді задаючи питання. Тому що є дуже багато журналістів, ну, оскільки це створіння дуже любопитні, вони лізуть з різними питаннями. Ну, з різними. І, ну, а людину в вразливому становищі, яка ще й там, не знаю, дискримінована, ще її там б'ють періодично раз на рік чи на скількись. Ну, ти опиняєшся в ситуації, де ти, типу, не знаєш, як задати питання, правильно не хочеш образити, і з іншого боку, тут сказав, отримав по голові. Ну, тут є простір для діалогу, тут є простір для освіти, і з цим треба працювати просто. От, ну, зміниться ситуація лише, якщо працювати. Да. Мені аж незручно стало, що я так на початку розмови всіх львівських ЗМІ в одну когорту сказала. Працюйте з ними. Ну, справді ми з деякими журналістками працюємо, налагоджуємо якісь контакти, які хочуть висвітлювати наші події, а потім вони їдуть в Київ. Чи там їдуть за кордону, це вічна проблема, але... Просто, да, і просто, можливо, можна заходити до журналістів з темами, які вони в будь-якому разі будуть висвітлювати. Там, я не знаю, ну, є в них квота на соціалку. Окей, давайте поговоримо про розлучення. Там, або давайте поговоримо про ну, те, що там редакцію може... Редакцію будь-якого ЗМІ може мобілізувати довкола якоїсь теми. І далі в цій темі вже позначити якісь речі, які... Дуже часто ці журналісти, ну, ніколи вони не, ну, вони не побачать. Вони
в них ніким і нічим ця чутливість не розвивається. Так побудований ринок, так побудований ринок медіа, так побудований ринок освіти, так побудований ринок стосунків між людьми і взагалі економіка в ширшому плані. Що ти, ну, якщо ти не напряжешся, ти про це не дізнаєшся. Ти цього, ну, це супер поле для роботи і... В якомусь сенсі у вас тут просто роботи не почати край, це цікаво. Дуже небезпечно. Дякуємо за лайфхаки. Дуже хочемо насправді працювати з журналістами і журналістками. Не знаємо часом просто, як підступитися. Ну що, тоді будемо закінчувати цю розмову. Дякую, що покликали. Дивіться громадське. Дякую, що зголосилась, прийшла до нас.